Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин. У студії працює Марія Котенко. Коротко про головне. Понад 6 мільярдів гривень – такий бюджет Тернопільської області на 2019 рік. Його сьогодні ухвалили депутати обласної ради. Відсьогодні вартість проїзду у громадському транспорті Тернополя при розрахунку готівкою у тролейбусах – 6 гривень, у маршрутках – 7 гривень. Під час Всеукраїнського форуму «Кінохвиля-2018» український актор та режисер Константин Лінартович провів майстер-клас з дубляжу фільмів. 6 мільярдів гривень – такий бюджет Тернопільської області прийняли сьогодні депутати обласної ради на 5-му виїзному пленарному засіданні 10-ї сесії, яке відбулось у Чорткові. Це майже на 2 мільярди більше минулорічного, повідомив голова бюджетної комісії облради Сергій Швець. За проект проголосували 37 із 50 депутатів. Ми зараз у Чорткові в приміщенні медичного коледжу. Сьогодні тут відбувається виїзне засідання сесії обласної ради. Оскільки електронної системи голосування тут немає, депутати голосують у паперовому вигляді, підтверджуючи свій голос підписом. 63-те питання у порядку денному про обласний бюджет на 2019 рік. Депутати голосують без обговорення. За проєкт під номером 1358 про обласний бюджет на 2019 рік за основу та в цілому з доповненнями бюджетної комісії з питань бюджету усього проголосувало 50 депутатів, з них за 37, проти 0, утрималось 13, не голосувало 0, рішення прийнято. Утримались 13 депутатів із фракції «Свобода». Її представник Олег Сорочук пояснює причину такого рішення. Бюджет не є збалансований, тобто, скажімо, у нас по медицині мінус 15 мільйонів, це зарплата і пальне для заправки машин. Тобто, ключове завдання бюджету і проєкту – збалансованість, тобто, чітке розуміння місцевим самоврядуванням, всіма структурами про те, що все всім забезпечено. Просто кожного року ми стикаємося з однією тією самою проблемою. В грудні ми приймаємо бюджет, так би мовити, в лапках збалансований, а починаючи з лютого ми починаємо отримувати листи головних розпорядників коштів, що бракує грошей на зарплату, на енергоносії, на ліки. Наприклад, в бюджеті 2018 року, наприклад, візьмемо туризм. Якщо не помиляюся, 750 тисяч виділено на рекламну маркетингову діяльність, тобто на промоцію, на буклетики, на календарики, на якісь книжечки, тобто на рекламу. В той же час на інфраструктуру туристичну – 250 тисяч гривень, тобто в три рази менше. Тобто, що є пріоритетом для області – розвинути інфраструктуру і вона буде давати результат в сфері туризму, чи рекламувати те, чого немає. Тобто питання доцільності. Депутати семи інших фракцій проголосували «за». Ще ні одного бюджету не було, скільки ми голосуємо, скільки їх буде, є, він не буде збалансованим і він не буде достатніх тих потреб, які сьогодні потребує область, потребує кожна сфера життєдіяльності області. Звичайно, хотілося б, щоб були і більше надходжень, зрозуміло, ми б могли розподілити більше видатків. Але загалом це така позиція, що бюджет потрібно приймати, обов'язково його приймати, тому що бюджет – це видатки, заробітні плати вчителів, лікарів, наших бюджетників, це енергоносії, це всі питання їхньої життєдіяльності. Голова бюджетної комісії Сергій Швець прокоментував, чому у бюджеті на 2019 рік закладено на 2 мільярди більше, ніж торік. Бюджет 2018 року пішло зростання, був 4 мільярди гривень, зараз зріс до 6, зростає на 19 рік до 6 мільярдів гривень. Дохідна частина нашої області минулого року була 400 тисяч гривень, на 19 рік йде зростання до 620 тисяч гривень. Зростання бюджету – то йдуть дотації, субвенція медична, освітня, штаб дотації – це все йде з державного бюджету. Зазначу, у бюджеті на наступний рік виділять на освітню галузь понад 554 мільйони гривень, 831,5 мільйон на охорону здоров'я, на соціальний захист – 119 мільйонів, 95 мільйонів на культуру і мистецтво, 34 мільйони на спорт, 1,5 мільйони на туризм, 2,5 мільйони на охорону природних ресурсів, 4 мільйони на цивільний захист населення. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини. Від
Відсьогодні вартість проїзду у громадському транспорті Тернополя при розрахунку готівкою у тролейбусах 6 гривень, у маршрутках 7 гривень. При розрахунку карткою тернополянина або електронним квитком на гривню дешевше, повідомив начальник управління транспорту міськради Ігор Мединський. Наші кореспонденти запитали тернополян, як вони ставляться до підвищення тарифу за проїзд. Детальніше у сюжеті. Це зупинка кооперативний технікум. Тролейбус номер 11 курсує із 6 ранку. Тернополян Петро Бендерський розраховується готівкою за новим тарифом 6 гривень. Не дуже добре, бо немає умов ліпших ніяких. У цьому тролейбусі працює кондуктор громадського транспорту Ірина Брусь. Не всі ще знають, ще, ну, реагують спокійно. Всього вибито 442. А 218, значить, майже так і так. На зупинку Бержанська, що мікрорайоні Дружба, приїхала маршрутка номер 27. Вона курсує від 7 години ранку. Водій Іван Принь надав нам проїзний квиток до 10 години 45 хвилин. Цією маршруткою проїхали 134 пасажири. Погано ставляться, бо не треба було того вирушити. Вже все було втихомирилося нормально, хай би так і було. Людей поменшали. Цією маршруткою їде тернополян Павло Паншишин. Каже, розраховувався готівкою, заплатив 7 гривень. Негативно. Хотілося, щоб були трохи менше тариф. Пенсіонерка Олена Ілюсь отримала квиток по файній картці тернополянина. Їде безкоштовно. Яка якість? Ви що, не бачите? Подивіться. Ну. Це що? Самі ви бачите. І це ми їздимо, от за що це платять люди? О 11-й годині під кабінетом, де працівники компанії «Системний зв'язок» приймають документи і видають персоніфіковані картки тернополян, на вечерзі 18 людей. Тернополян Ігор Макарчук прийшов забрати картку, подавав документи на її оформлення 20 листопада. Я спеціально виготовляв карточку, бо знав, що буде з 20 грудня підняття проїзду. Люди, які подали документи на картку тернополянина, можуть її забрати за 25 календарних днів. Коштує вона 57 гривень, повідомляє начальник відділу автоматизованої системи оплати Христина Бабій. Так само, як вчора, позавчора, кількість людей не збільшилася. За вчорашній день було 181 картка. Тобто практично кожного дня до 200 карток ми видаємо, це всі категорії. Це учні, студенти, мешканці і пільговики. Від 1 листопада отримали приблизно більше 4 тисяч заявок. Зараз половину вже карток отримали, ще очікуємо на другу половину людей, картки вже готові. Загалом зараз в системі більше 97 тисяч персоніфікованих карток і неперсоніфікованих 43 тисячі карток в оберті транспортних карток, які придбали з пунктів продажу. За словами Ігоря Мединського, виконавчий комітет міськради відтермінував диференційований тариф, щоб дати можливість містянам придбати електронний квиток або виготовити персоніфіковану карту тернополянина. Це пов'язано тільки з одною причиною, щоб заставити людей купляти електронні носії, заставити, щоб вони платили електронною карточкою, щоб водій видавав квиточки і щоб як максимум, точніше, вилучити готівку з обігу в громадському пасажирському транспорті. Представник громадської організації «Центр локального розвитку та громадських ініціатив» Іван Рудакевич, який проводив моніторинг вартості проїзду в громадському транспорті у всіх обласних центрах України, прокоментував збільшення тарифів так. Я би радив нашим представникам міської ради поїхати до своїх однопартійців Івано-Франківськ і дізнатися, як там тролейбуси їздять по 3 гривні. Наприклад, Хмельницьку – 5,5 гривні за проїзд. В Києві є маршрутки по 6 гривень. Це в Києві, де відстані на порядок більше, ніж 4. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Василь Панчук. Новини. Зазначу, вартість проїзду у громадському транспорті Тернополя вперше підвищували 2 січня цього року, коли міська рада ввела диференційований тариф на проїзд. Тоді він становив готівкою 5 гривень у маршрутках і 4 гривні у тролейбусах. При розрахунку карткою тернополянина або електронним квитком на гривню дешевше, повідомив начальник управління транспорту міськради Ігор Мединський. 30 жовтня на виконкомі Тернопільської міської ради прийняли рішення про підняття плати за проїзд. Згідно з цим рішенням вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховується готівкою. У маршрутках 6 гривень сплачували ті, в кого картка тернополянина, 7 – пасажири з електронним квитком і 9 гривень – готівкою.
Нові тарифи почали діяти 1 листопада. 6 листопада усі приватні автобуси, крім 22 та 23, не виїхали на маршрути. 17 листопада вартість проїзду у тролейбусах для всіх пасажирів, незалежно від форми розрахунку, готівкою чи карткою, становила 5 гривень, а в маршрутках – 6. Такі тарифи затвердив 15 листопада виконавчий комітет Тернопільської міськради. Близько 50 тернопільських школярів сьогодні взяли участь у майстер-класі з дубляжу фільмів для дітей та підлітків, який провів український актор та режисер Костянтин Лінартович. Захід увійшов до другого програмного дня 3-го всеукраїнського форуму «Кінохвиля-2018». Подробиці у сюжеті. Майстер-клас тривав близько години. Костянтин Лінартович розповів про основи дубляжу, роботу над озвученням фільмів, дав практичні поради з акторської майстерності. Майстерність акторська у нас давно на тонуванні. Те, що ми робили колись фільм, да, ще, боже, 60-ті роки, у нас ішли фільми. І актори вміють дублювати. Тетяна Гринтус навчається в Тернопільській школі номер 22. Грає в Народному театрі «Дивосвіт». Під час майстер-класу прочитала байку Леоніда Глібова «Орачі і мухи». Повбов, раденький, що дурненький, хоч довгий ніс та розум коротенький. Мені звернули увагу на те, що треба більше бути живою, говорити простіше, без всяких заготовлених речей. Чесно, мені це дуже помогло, тому що я привикла, що в мене йде, починається байка, я включаюся в роль, але я говорю її так, ніби завчено дуже. І я зрозуміла, що треба більш живішою бути. Юрій Левицький з 22-ї Тернопільської школи теж грає у театрі «Дивосвіт». І п'яніло вдвох, без вина, а у серці штурмило, як в морі. Так буяла навколо весна. Стоп! Дуже добре. Щойно я прочитав прозу свого персонажа, якого відіграв в театрі «Дивосвіт». Він лежав в окопі і знайшов листа, якого він писав своїй коханій дівчині. І саме цей лист я був якраз його розказав. Мені зробили зауваження, можна сказати, бути більш відкритим, не боятися сказати і бути самим собою, не бути наіграним. Костянтин Лінартович проаналізував етюди юних акторів. Навики як по акторській майстерності, звичайно, всіх різні. І тому, щоб їх реалізувати, ось у нас зараз ще буде запис, і я ще буду з ними підпрацьовувати і побачу, хто на що може. Тому що не можуть всі однакові бути. Може людина мати бажання, але вона й не виходить. Це не значить, що її треба відштовхувати, треба давати їй можливість все одно пробувати реалізувати себе. Костянтин Лінартович запросив дітей взяти участь у кастингу від дикторів і акторів дубляжу для українських мультфільмів і фільмів. Христина Ясній з Тернопільської школи номер 16 пішла на прослуховування першою. Чого являєшся мені у сні? Чому звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні? Сумні, немов краниці дно студенне. Я займаюся акторством 3 роки і так, я мрію стати акторкою. Знала про цей кастинг і вирішила попробувати. Хвилювалася, але мені сподобалося. Надіюся, я прийду. Діти представляються і читають те, що вони хочуть прочитати. Чи то вір, чи то байка, чи то проза. А я мушу, тобто збираємо базу даних для того, щоб діти могли потім брати участь у зйомках фільму, можливо, в дубляжі, в озвучці, яка може тут відбуватися, вона буде в Тернополі відбуватися. І це важливо. І нам треба потім шукати, тому що ми зразу будемо брати дітей, які вже щось проходять, і ми знаємо їх. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. У кастингу себе спробували понад 20 учасників, зазначу Костянтин Лінартович, актор театру та кіно, режисер дубляжу понад 20 мультфільмів. Зокрема, «Мадагаскар», «Тачки», «Трансформери», «Помста полеглих», «Льодовиковий період 3. Ера динозаврів», «Фантом», «Пірати Карибського моря», «На дивних берегах». Також режисер та актор дубляжу близько 20 кінострічок. Зокрема, «Міцний горішок», «Гарний день, аби померти», «Джон Картер між двох світів», «У пошуках Немо» та цирк «Дю Солей. Казковий світ».
У Тернополі стартував проект «Шкільний офіцер поліції». Запустили його у 26-й школі Тернополя. Відтепер за нею закріплений поліцейський, до якого зможуть звертатися учні та вчителі. Як повідомила головний інспектор з позашкільної роботи міського управління освіти і науки Ольга Заблоцька, у Тернополі буде четверо поліцейських, за якими закріплять школи міста. Це спільна всеукраїнська програма Міністерства освіти і науки і Національної поліції. У перший день роботи програми поліцейські провели два заняття з учнями 26-ї школи. З четвертокласниками говорили про правила дорожнього руху. Тут перевіряють, як добре діти знають дорожні знаки. Нам задають різні знаки, такі як пішохідний перехід, аварійна зупинка, стоянка, перша медична допомога. Коли мій тато здавав на права, то він мав книжку, і я все її любив перечитувати, по 10-20 разів в день перечитував її, вчитувався, щоб знати всі дорожні знаки. Так поліцейські пояснюють дітям, як правильно переходити дорогу. Один з них в жилеті – пішохід, двоє – автомобілі. Я був пішоходом і я дізнався, що спочатку треба наліво, потім направо, потім ще раз наліво, потім направо, а потім йти. З 11-класниками поліцейські говорили про конфлікти та способи їх вирішення. В кінці показали короткий тематичний мультфільм. Навіть роздали такі цікаві правила поведінки з поліцією. І найкорисніше було, напевно, дізнатися, як розв'язувати конфлікт. І найбільше запам'ятався мені мультик, тому що нам наглядно показали, як можна розв'язувати конфлікт і як не треба його розв'язувати. Дивлячись зараз на наших дітей, дуже багато всяких виникає конфліктних ситуацій між ними. А так, завдяки цим урокам, вони будуть знати, як їх вирішувати. Мета проекту – покращити відносини між дітьми і поліцією та запобігти правопорушенням, повідомила головний інспектор з позашкільної роботи міського управління освіти і науки Ольга Заблоцька. Мета цієї програми – створити якби дружню поліцію, шкільного офіцера поліції, який допоможе молоді, поглибле знання молоді в його правах. І створить безпечне середовище у школі, щоб як молодь, так і батьки, і інші люди, і вчителі знали, що вони в школі захищені. Такими були новини цього дня. У студії працювала Марія Котенко. Більше дивіться на нашій сторінці у Фейсбук. Новини ТТБ, обласне радіо. На все добре.